всі малечі цьомки, добрий вечір! Привіт, Левчику! Привіт, привіт! Наші хлопчики, дівчатка, привіт, наші цьомочки! Це добре, що настав вечір, що ми сьогодні з тобою вільні, можна сказати, від усіх обов'язків, тому що діти теж вже не мають обов'язків до школи чи в садочок, бо... Розпочались канікули! Ура! А пригадуєш, як ми з тобою на останньому дзвонику от нещодавно були в гостях? Мені так подобається ходити на останній дзвоник. А знаєш чому? Тому що всі діточки такі красиві, такі гарненькі, стільки букетів квітів. І урочисто все так. Настрій таких усіх класних. Старшокласники, вони такі вже серйозні. А маленькі, що тільки прийшли з садочка, і вони прийшли перший клас, то у них книжечки, букварики, там всі букви, щоб не повтікали ці букви, вони так тримають ці букварики. А я вам скажу, що Левчик, він трошки такий неслухняний хлопчик, тому що в нього в рюкзачку є ось така дірочка. Має така дірочку маленьку, мікругленький рюкзачок, букви губляться частенько, коли йду я на урок. А сьогодні з букваря десь пропала буква «Я». Вчора зникли «Б» і «Д», і ніхто їх не знайде. Я надіюся, що у вас таких дірочок немає, і ви букви з букварика не губите. Ой, Левчику, слухай, я тобі скажу, що букварик – це найперша книжка дитини, по якій вона навчається читати. Це ж треба всі-всі буквочки гарно вивчити, а потім їх по складах навчитися читати. Ну, це для нас просто, а для маленької дитини це складно. Відповідально дуже. Так, відповідально. Але букварик ще цікавий тим, що там не просто так «А», «Б», «В» і так далі, а там є малюночки. Можна собі переглядати малюночки. Потім 33 букви. І на кожній сторінці по 4 малюночки. 100 більше, ніж 100 малюночків. Оце класний букварик, правда? Так, кольоровий і веселий. Але зараз настала якраз весела і кольорова хвилина. Бо наші чарівні цьомки перенесуть нам гостя. Гостя, ми чекаємо гостя. Цьомочки, ми вас дуже просимо пошукати гарного, цікавого гостя. А ми зараз зачитаємо з Левчиком заклинання. Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі, увага! Кого ми бачимо? Ой, якісь класні хлопці! Привіт! Привіт! Привіт, сонце, як тебе звати? Володя. Володя, скільки тобі років? 7. Тобі 7 років? Нічого собі, такий вже великий, такий дуже великий дорослий хлопчик, Володя. Я думала, тобі десь років 11. Молодець. Слухай, ти не боявся? Наші цьомки летіли, тебе на крильцях несли, ти не перелякався? Ні. О, Володя, молодець, ще й мужній такий, 7 років, нічого не боїться. Володь, давай трошки розкажи про себе, де ти навчаєшся, що тобі подобається, що ти любиш, чи ти ще чимось займаєшся, крім школи. Давай, розказуй, де ти навчаєшся? Я навчаюся у школі, У мене багато друзів. Володь, скажи мені, будь ласка, чи є якісь улюблені твої предмети в школі? Уроки, від яких ти отримуєш задоволення. Які ти любиш уроки? На яких ти уроках любиш сидіти і слухати уважно? Математика, природа, добре, читання, українська музика. Так. Що, всі предмети тобі подобаються? Нічого собі! Тоді я тебе запитаюся, а фізкультуру ти любиш? Люблю. А що ви робите на фізкультурі? Займаємося, всякі ігри граємо. О, футбол, напевно, там і футбол. Футболу ні. Ні, а які ігри ви бавите? В школі директор не дозволяє. Директор. Директор не любить футбол, а любить, напевно, волейбол, баскетбол, ні? І таке ні. Не любить? А в які ви ігри там бавитеся? Передавати м'яч кожному. О, це класна гра, передавати естафету. Я розумію, директор, напевно, переживає, тому що вони ще маленькі, це тільки перший клас, щоб діточки не травмувалися. І тому тільки руцями передають м'ячик. А це все ж таки є фізкультура. Але Володя ще нагадав, що він читання любить дуже, так? Читання любиш, Володя? А ти вже читав якісь казки сам, так самостійно? От брав книжку і сам її читав? Там. А яку ту книжку? Хоч знаєш, пригадай, хоч якісь казки чи якусь книжку, яку ти прочитав? Колобок. Колобок!
Я від баби втік, і від діда втік, і від тебе втечу. Так, гарна казочка про Коловка. Такого неслухняного. Втік від баби, від діда. От хіба можна втікати з дому? Коловок недобре зробив, бачиш, і поплатився, його з'їла лисичка. А от ти би міг от втекти з дому і нікому нічого не сказати? Ні. О, молодець, тому що ти чемний, гарно вихований хлопчик. Слухай, а в тебе вдома хтось хто лишився вдома? Ну, мама, тато, бабця, дідо, брат, сестричка. Хто? Баба. Бабця. Як звати бабцю? Надя. А ще хто? Моя сестричка, двоюрідна Андрянка. О. Слухай, ти можеш передати їм вітання, можеш давай, помахати вітання, рукою передавай, і сказати привіт. Бабцю Надю не переживайте, ви не переживайте, Володя з нами, так. Не переживайте, бабцю Надю, ми вашого внучечка принесемо додому, не переживайте. Він трошки в нас тут побуде, а потім прийде додому, буде спати, не переживайте. Добре, Володю. От ти кажеш, що ти любиш читання, але діти, які люблять читання, вони мають бути дуже мудрими, дуже начитаними. І ти щось корисного з книжок для себе береш? Беру. Так, тому що книжка вчить мудрості і впливає на дитячий світогляд. Добре, Володю. Просто так цьомки тебе сюди не принесли. Цьомки беруть дітей, які щось вміють. Ось що вмієш ти і чим ти можеш потішити Левка Дурка, а Еліту і телеглядачі? І глядачі, от ті, що дивляться на тебе. Щоб ти міг нам розказати, заспівати. Заспівати. Заспівати? О, дуже цікаво. Ну, а що би ти нам заспівав? Пісню про букварик, яку я вчора на святі співав. Ох, дуже цікаво. Ти співав на святі пісню про букварик? Так. А ти міг би нам її заспівати? І для глядачів. Ну що, ми із задоволенням чекаємо на виконання пісні про букварик. Але як чемні виховані глядачі, ми робимо ось так. Оплески, запрошуємо Володю поспівати. Приготувалися і... Я букварик ваш відом, дуже гарний малюнко, залюбки всіх вчу чита, нема часу спочива. Залюбки всіх вчу читати, нема часу спочива. Кожен рік мене гортай, ніжні пальчики нові. Нехай розум здобувай, любі дітоньки малі. Нехай розум здобувай, любі дітоньки малі. Любі малі дітоньки. Яка класна пісня. Букварик каже, ви розум здобувайте, читайте мене побільше. Не тільки букварик, а ще інші дитячі книжечки. Слухай, а друзі в тебе є? Є. А як називаються? Ти можеш передати найближчі, вітання. Найближчі, найближчі друзі. Ти подивися, твої друзі зараз сидять, на тебе дивляться. Ти можеш їм передати вітання, кому хочеш, всім своїм друзям, однокласникам. Давай. Давай, називай по імені їх. Юра. Юрко, тобі вітання. Привіт, Юра. Дальше. Ще хто? Що Юра це такий найкращий друг, напевне, правда? Саша. О, Сашко, тобі вітання. І ще? І Владик. А що такі хлопчики, що у тебе немає дівчаток знайомих? А ну, якісь однокласники. Соломія. Соломійка, гарна Соломійка, дівчинка, тобі Соломійка. Вітання від гарна, Володі. Гарна дівчинка Соломійка, ми тебе також вітаємо. Володя, ти знаєш, ти великий молодець. Ти нам гарну пісеньку заспівав про букварика, і ми теж почули себе на святі останнього дзвоника. Так, так. А взагалі, що ти плануєш? Як ти плануєш канікули провести? От ти десь будеш їздити, чи ти будеш домця відпочивати? Ну, от, як... Я поїду у село. В село? Куди? До бабці? Ні, до Дмитрова. А там, там хто в тебе живе? Там живуть мої сусіди, дядько Петро. О, дядько Ух ти, Петро. Класно. І що там в селі? Є якась річка? Є річка Івана Хрестителя, там де завжди ходимо ми воду пити, і свята священники завжди. Дуже гарно, так. А ви взимку туди їздите, бо там на Йордана дуже гарно, там вирізають хрест з леду. Ніколи не їздили взимку? Ні. Ой, то треба поїхати взимку, це дуже гарно. Та і можна самому скупатися, і тобі нічого не буде, бо в ті дні всі купаються, ніхто не хворіє. А я хочу тобі побажати, щоб ти також ніколи-ніколи не хворів, щоб тебе знову знайшли наші чарівні цьомки і принесли до нас на передачу. Але вже пізна година, уже час лягати спатоньки, наші діточки вже кліпають у такого чима, такого... І бабця переживає, і чекає бабця, Володю, бабця, так. Бабця так переживає, думає, де ж мій Влодзуню, де ж мій Влодзуник дівся? Володю, ну що, можеш попрощатися і щось побажати нашим телеглядачам? Я бажаю щасливого вам
вечора. О, сну такого приємного. Так, щасливого вечора, доброго сну, Володю. Давай будемо зараз з тобою прощатися. Дякую, що ти з нами був, ти нам дуже сподобався. Левко, Дурко і Еліта тобі дякують. І зараз просять наших цьомок, щоб віднесли Володю додому. Наші слуги цьомки тебе віднесуть назад. Заклинання читаємо. Ну що, читаємо. Готові летіти? Приготуйся. Давай цьомпа-папи, от вітання передай цьомпа-папа. Так, так, молодець. Ну що, читаємо заклинання? Читаємо. Не бійся. Дякуєм, було приємно, і гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, класний хлопчик Володя, правда? Слухай, такий справжній козак, ти бачиш? Я забув йому щось порадити. Що? Ай-яй-яй, як же це? Цьомки, ви повинні нагадати Володі, щоб коли він поїде в село, щоб він не забув взяти з собою книжечки читати на канікулах. Багато читати, віршики вчити. І всі діти, не забувайте з собою на канікулах читати. Не тільки бавитися, купатися, а завжди повторювати віршики і нові історії. Так, мої маленькі лялі. Ой, але зараз уже всі потомилися, всі хочуть спати. Я, наприклад, вже дуже втомлена. І я би вже зараз лягла гарненько в ліжечко, накрилася своєю улюбленою ковдрочкою і заснула. Чого бажаю і вам гарненько лягти і гарненько виспатися. А завтра уже будете собі планувати, що будете робити цілий день. Хто поїде до бабусі, хто поїде, можливо, в гори, хто поїде на море. Плануйте, і нехай ваші мрії і всі плани здійсняться. А Левко, Дурко і Еліта говорять всім: цьомки, на добраніч! Цьом, цьом, цьомки, на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч. Ах.